У цьому році росіяни знову почали вести боротьбу з лісовими пожежами. За даними МНС, з початку пожежонебезпечного періоду виникло вже 2000 займань, а їх площа в порівнянні з минулим роком збільшилася майже в 1,5 рази. Якщо у 2010 році пожежі спочатку охопили центральну смугу країни, а потім пішли у Сибір і на далекий схід, то цього разу все відбувається навпаки. Через аномально високі температури пожежі почалися у Сибіру. На сьогоднішній день, то, звісно, вже в Республіці Тыва по кількості пожежів показатели превышают 8 раз. В Бурятии 3,5 раза. В Алтайском крае 2 раза. В Красноярском крае 5 раз. К сожалению, эти субъекты не были готовы к такому развитию событий. 4-5 класс пожарной опасности стоит сегодня. За прогнозами МНС, майже в третині регіонів країни можуть виникнути лісові пожежі, тому сил на боротьбу зі стихією цього року кинуто більше, ніж минулого. У цілому по країні сформовано грошовий резерв в 16 мільярдів рублів. У 3 рази збільшено кількість техніки для ліквідації наслідків стихійних лих. Однак керівник лісової програми «Грінпіс Росії» Олексій Ярошенко вважає, що цього року в країні до пожеж підготувалися гірше, ніж минулого. На його думку, серед основних невирішених проблем – брак професіоналів. Еколог стверджує, що чисельність лісової охорони після введення лісового кодексу у 2006 році скоротився майже в 6 разів. У нас исчезла государственная лесная охрана, ну, практически исчезла. То есть несколько лет формально ее не было вообще. Сейчас она по итогам прошлого года номинально восстановлена. То есть на некоторых людей, работающих в лесном хозяйстве, возложены плюс к их имеющимся другим обязанностям, обязанности по охране лесов. Ситуацію погіршило й те, що лісові господарства тепер не можуть самостійно заробляти гроші, а бюджетних коштів недостатньо. Даже с учетом увеличения финансирования, которое произошло по итогам прошлого года, все равно недобор средств в лесном хозяйстве у тех организаций, которые отвечают за борьбу с пожарами, ну, примерно 9-кратный. У ще більш небезпечному становищі перебувають безгосподарні ліси та лісосмуги. Сейчас, если они начинают гореть, то органы власти, в основном регионального уровня, начинают спорить друг с другом, а кто с этим что-то должен делать. В конце концов, лесополоса чаще всего успевает сгореть, перш ніж якесь рішення буде знайдено. Для того, щоб уникнути нових спалахів, еколог закликає населення в першу чергу не підпалювати суху траву. Аби запобігти лісовим пожежам, обласним управлінням лісового та мисливського господарства разом зі службами МНС у Херсонській області проведено оперативно-тактичні навчання. Учбове тренування пройшло на базі Цюрупинського лісничо-мисливського господарства поблизу селища Нечаєве, де у 2007 році полум'я знищило кілька сот гектарів лісу. У навчаннях взяли участь більше сотні чоловік особового складу, залучено понад 50 одиниць техніки. Сьогодні ми подивилися і виявили ті недоліки, які є. Допрацюємо. Оцінку сьогодні можна поставити задовільну. Навчання вони і робляться для того, щоб відпрацювати всі ті шероховатості, які трапляються при роботі. І бути задоволеними навчаннями, це, мабуть, буде неправильно, тому що завжди є над чим працювати. Є недоліки. Недоліки це ми будемо врахували. Ми будемо відкориговувати. Плани у нас розроблені. Але, на жаль, у нас голови районних адміністрацій нові прийшли, багато дуже людей, які ще не пройшли навіть курси навчання у нашому центрі по надзвичайним ситуаціям підготовки людей. Тому ми повинні їх зараз ціленаправленно використати для того, щоб вони пройшли курс навчання. Згідно із задумом, загоряння сталося на одній із ділянок Цюрупинського лісництва. У зв'язку із високою температурою повітря та поривчастим вітром, що є характерними для нашого регіону, пожежа швидко розповсюдилась на 70 гектарів лісу. На місці події одразу ж розгорнули цілий штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Для гасіння пожежі були задіяні усі сили та засоби кількох пожежно-рятувальних підрозділів, а також нова техніка. Для упередження лісових пожеж та для проведення гасіння лісових пожеж, для створення мінералізованих смуг
У нас є ґрунтообробна техніка, ви сьогодні її бачили, це ґрунтомет, диски ПДП-1 і 2, плуг ПКЛ-75-15, яку ми застосовуємо для створення мінералізованих смуг, проведення догляду за мінералізованими смугами. За минулий рік ми отримали новий автомобіль КАМАЗ для пожежогасіння, пожежний автомобіль КАМАЗ. В минулому році і в позаминулому році теж пожежний автомобіль КАМАЗ. В разі потреби для ліквідації масштабної лісової пожежі може бути задіяна навіть авіація. Авіація, договори у нас складені, адміністрація, лісомисливське господарство. Просто сьогодні ми не залучали, тому що все ж таки ресурси треба трошки берегти. Є у нас угода з командуючим повітряних сил для того, щоб по надзвичайним ситуаціям залучати авіатехніку, це в частності вертольоти, для того, щоб для гасіння, масового гасіння. Для того потрібно відкоригувати деякі питання стосовно це на рівні обласної ради з депутатами, щоб виділити додатково з обласного бюджету кошти для того, щоб залучати техніку спеціалізовану, я маю на увазі вертольоти, тому що вона дуже дорогостоюча. Під час навчання була продемонстрована і робота мобільного медичного пункту, у якому постраждалі, в тому числі і населення, може отримати першу медичну та психологічну допомогу. В даному випадку ми чекали групу пострадавшого населення, достатньо велику групу, тому, перш за все, ми провели сортировку, відсортували по, ви бачили, цвітам тих, хто нуждається в першу чергу в евакуації, це красний цвіт, і ті, які нуждаються во вторую чергу і в третю чергу. Коли приходять пострадавші, допомогу оказывать в любом случае надо. И неважно, в каких условиях мы работаем. Чем быстрее мы окажем помощь, тем больше шансов у человека остаться живым. Загалом лісовий фонд Херсонської області складає 212 тисяч гектарів. Для їх охорони задіяно 460 чоловік особового складу лісових пожежних станцій та 240 працівників державної лісової охорони. На території лісових масивів споруджено 24 вежі, 5 з яких обладнано відеоспостереженням. Станом на сьогодні в області зафіксовано 23 лісові пожежі, через які знищено близько 20 гектарів лісу. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс». Громадська рада при Херсонській облдержадміністрації визнана однією з найкращих в Україні. Про це на черговому засіданні повідомила голова ради Лариса Польська. Сьогодні до складу дорадчого органу входять 47 найбільш впливових та активних громадських діячів Херсонщини, що представляють собою цілий спектр діяльності, спрямований на розвиток міста та області в цілому. Я дуже задоволена тим, що у таких великих товстих книжках по моніторингу діяльності виконання концепції розвитку громадянського суспільства і аналізу того, що відбувається в Україні, є така фраза, що за минулий період діяльності громадських рад треба відмітити позитивну роботу громадських рад Міністерства природи, Мінприроди і Херсонської обласної державної адміністрації. Тому ми не в трійці, а ми кращі. Набувши певного досвіду та навчившись співпрацювати, члени громадської ради не зупиняються на досягнутому. Вони продовжують шукати нові механізми співробітництва із представниками органів влади. Втім, і нинішнім результатом задоволений перший заступник голови Херсонської облдержадміністрації, керівник апарату В'ячеслав Білий, який також взяв участь у засіданні громадської ради. Він впевнений, що лише спільними зусиллями можна досягти поставленої мети. Нове руководство обладміністрації столкнулося з головною проблемою. Перше – це трудність доведення до людей, до населення Херсонської області тих дій, які ми робимо. Це головне. И, наверное, еще главнее – отсутствие взаимопонимания в решении тех проблем, которые у нас сегодня стоят. Реально можно только сегодня с помощью общественности довести до людей, попытаться, где надо убедить людей, а где надо услышать их мнение для того, чтобы изменить свои действия и делать то, что сегодня необходимо людям.
На засіданні були висунуті і перші пропозиції від керівництва області щодо подальшого співробітництва із громадською радою. Зокрема, членам дорадчого органу надали матеріали ревізії земельних ділянок та підприємств Дніпровського району, що вже тривалий час не функціонують, аби представники громадськості мали змогу переглянути ці списки та в разі необхідності їх доповнити. До того ж, громадська рада має змогу запропонувати своє бачення щодо використання цих об'єктів або залучення інвесторів. До кінця травня ревізію планують закінчити і в інших районах міста. Окрім того, представники органів влади поставили на меті ще одну задачу. Є розпорядження голови обласної державної адміністрації о закріпленні за кожним учебним заведенням, то лі школою, то лі заведенням санаторного типу, так далі, є закріплення шефів. І у нас вистачає дієспособних шефів, которые действительно могут помогать школам. Второй нашей задачей и просьбой к вам – организовать проверку закрепления шефов за нашими учебными заведениями и вместе с вашей помощью отработать эту работу, ну, действительно серьезно. Учасники засідання погодились і на тому, що необхідно об'єднати зусилля і щодо подальшого благоустрою міста. Оскільки суботники, що вже другий місяць тривають у Херсоні, дають позитивні результати. Довкілля стає чистішим, а місто – зеленішим. Тож розпочати необхідно примножувати. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс». Саме так емоційно, під супровід оркестру, щиро і, звичайно, з деяким хвилюванням, організатори та переможці відбіркового туру всеукраїнського конкурсу «Таланти багатодітної родини» відправляються до Артеку. Вже з 10-ї ранку біля Херсонського залізничного вокзалу дітей зустрічає Наталя Ткаченко. Такі моменти вона завжди сприймає по-особливому зворушливо. Очень трогательный сегодня момент. Наконец-то мы вышли на финишную прямую. У нас мы едем и везем 42 ребенка из нашей Херсонской области, с каждого уголка, с далекого села, в международный детский центр «Артек». 42 человека – это победители нашего областного конкурса. Я могу с гордостью сказать, я сегодня многодетная мама, со мной 42 человека. Полтора месяца мы изо дня в день общались с родителями, и мы, конечно, очень сроднились. Всеукраинский конкурс «Таланты багатодітної родини» завдяки підтримки Комуністичної партії України проходить вже 8-й рік поспіль. Бажаючих взяти у ньому участь щоразу стає все більше. Цього року лише на Херсонщині в обласному етапі конкурсу змагалося більше 200 талановитих дітей з багатодітних родин. Всього з України безкоштовні путівки до міжнародного центру «Артек» отримали 800 дітей. Путівки дуже дорогі, але благодаря усиллям Екатерини Семеновної вдалося через міністерство добитися, що 800 путівок на Україну для дітей талантливих виділили. Це дуже велике, я вважаю, поспорить для ребят. Но я хочу сказать, что действительно в наше трудное время вот дети – это единицы, которым повезло. Руслан Реміс поїхати до Артеку навіть не мріяв. Для його родини, яка повним складом прийшла проводжати хлопця на вокзал, це теж несподіванка. Проте вони переконані, їх син цього вартий. Я була уверена, що він сильний мальчик, що він справиться з цією задачею, але що настільки… Там где-то, может быть, душа и надеялась, что будет победа, но чтобы вот так вот и прям сразу в Артек, нет. Ну и главное, самое главное, чтобы ты вел тебя там хорошо. Я вернусь с победой, обещаю. Всією родиною на вокзал прийшли проводжати ще одного талановитого учасника конкурсу Ілью Юдіна. Усі без винятку бажають йому перемоги і у фіналі. Проте переконані, він вже отримав незабутній подарунок – відпочинок в Артеці. Артек – це знаменитий лагер. Вот, и мне кажется, каждому хотелось бы, чтобы его ребенок побывал там. Вот, и мы очень рады, что наш внук вот, может поехать туда. И мы большую благодарность тем, кто организовал этот конкурс. И такая есть возможность отвезти детей многодетных вот, в этот лагерь. Думаю, что там очень классно, сейчас все цветет.
Такая радость в середине. З побажаннями, батьківськими порадами та настановами херсонських талантів відправляли на фінал 8-го всеукраїнського конкурсу «Таланти багатодітної родини». Щасливої дороги, перемог та приємних вражень їм бажає і творча група телеканалу «Херсон Плюс». Ірина Мізенцева, Олександр Лаліонов, телеканал «Херсон Плюс». Два роки тому невтішний діагноз лікарів розділив життя Ольги Порчук на до та після. Втім, найприкріше, що невиліковну хворобу діагностували не в неї, а у її на той час ще не народженої дитини. На 31-му тижні вагітності, яка до цього протікала без ускладнень, під час чергового ультразвукового дослідження, неначе грім серед ясного неба пролунав вирок лікарів – хондродисплазія. Что такое хондродисплазия? Естественно, я в то время не знала. Для меня это какое-то было страшное вообще слово. И направили сразу к генетику там же на месте. Генетик что-то там мне говорила. Естественно, я ничего тогда не слышала совершенно. Просто рыдала, сидела и все. Тяжело. Тем более на таком сроке, как бы, ты ждешь ребенка долгожданного. Незважаючи ані на страшний діагноз, ані на вмовляння оточуючих покинути малюка після народження, майбутня мама 19 травня 2009 року народила маленького Данилка. Цей день став найщасливішим у її житті, а от лікарі були зовсім іншої думки. Врачі взагалі не дуже на них звертають увагу до года їх життя навіть, тому що у них якби... По статистике большая смертность идет у таких детей с диагнозом. Поэтому на тот момент ждите, рожайте. Там как будет дальше, как Бог даст. Даня народився дуже хворою дитиною. Вже у свої 8 місяців він переніс надскладну операцію. Попутно у нього ще гідроцефалія у нас образувалась. 8 месяцев делали нам операцию, очень сложная операция в институте нейрохирургии. Получается, профессор тогда сказал, что это, говорит, второй случай за 40 лет в его практике. Тяжелая, да, была, 3,5 часа, много крови, почти всю кровь потерял ребенок. Ему полностью заменили, там очень много крови. Я не знаю причину, почему, это очень плохо, когда ребенок теряет столько крови. Неделю в реанимации лежал, тяжелый был. Один випадок захворюваності хондродисплазією на 25 тисяч дітей на землі. Ось так виглядає сумна статистика. У своєму рідному місті Данилко єдиний із такою хворобою. Тіло у хлопчика в нормі, а от ручки та ніжки короткі. Діти з таким діагнозом виростають максимум до 120 сантиметрів. Крім того, хвороба призводить до викривлення хребта та нижніх кінцівок. Виникають проблеми з диханням та серцебиттям. Можуть деформуватись внутрішні органи. Дані нашего, у нее еще как бы чуть-чуть деформированы бедра. Да, есть у деток ровные ножки, а у нас еще и такое получилось. Очень слабенькие мышцы, очень слабенькие кости, и поэтому он никак не может начать ходить. Он только недавно сел у нас, и то устает очень быстро и падает как бы на спинку, на животик. Сьогодні Дані майже 2 роки. Хлопчик відстає лише фізично. Розумово розвивається на рівні з іншими дітьми. Грається з улюбленими іграшками, дивиться мультики, обожнює різнокольорові книжки. Усім цікавиться та добре все запам'ятовує. А ще він лагідний та чуйний. Тихий, спокійний, ніяких проблем з ним, в этом плані не було. Коли він здоров, то взагалі золотой ребенок. Такой жалостливый очень, жалеет. Если там чувствует, если там плохо, или там я там бывает, все-таки бывает такое, что накатит, все равно смотришь на него. Он это чувствует, начинает это гладить, целовать там по щечкам. Малюк позбавлений того, що іншим здається звичним та буденним. Мати мріє колись побачити, як її син бігає, грає у футбол, ходить у звичайну школу. Втім, для цього Дані необхідне хірургічне втручання. Операції потрібні по увеличенню конечності, по удлиненню. Їх 3. Треба 3 операції. На ручках 1 і 2 на ножках, на бедрах і на голенях. Операция делают в Киеве.
Ціна питання – 300 тисяч гривень. Для матері, яка виховує дитину сама, це неймовірно велика сума. Втім, Ольга не сидить склавши руки. Їй вже вдалося назбирати певні кошти, але це лише десята частина від необхідних. Тож жінка звертається за допомогою до небайдужих людей. Номер телефону Порчук Ольги – 095-39-70-292. Хотіла б спочатку поблагодарити тих людей, які вже нам допомогли, і ті, які ще нам допомагають. Да, большое їм спасибо. Мир, як говориться, не без добрих людей. Данечка для мене – це саме родне, і хочеться йому допомогти, щоб він в обычный садик пошел, общался с детками, как бы. Хотелось бы все это нам пройти, чтобы нам помогли собрать эту сумму денег. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон плюс».